Всім привіт! Ягоди треба збирати в суху погоду, перебрати, розім'яти подушеним виноградом, заповнюємо ємність на 3 чверті. Накриваємо тканиною і залишаємо на 3-4 дні при температурі 18-23 градуса. Перемішувати 1-2 рази на день. Через 3-4 дні проціджуємо її через марлю та віджимаємо. Вино заливають в банку. Горлишко закривають проколотою резиновою перчаткою. Посуд заповнений на 75%. Далі вино повинно бродити від 30 до 60 днів в темному місці. Через кілька днів необхідно додати цукор. Для цього зливають трохи вина в окремий посуд. Всипаємо в банку цукор і розчиняємо. Заливаємо розчин назад в бутиль із вином. Таку процедуру необхідно повторювати 3-4 рази. Коли стадія активного бродіння завершиться, зливаємо молоде вино з осаду. Через трубочку додаємо цукор за смаком. Поставити в підвал чи льох температурою повітря 10-16 градусів. Бутиль заповнити доверху.